Президент України вже підписав мовний закон, але у Миколаївській міській раді ми частіше чуємо російську мову. Чи готові посадовці та депутати перейти на українську, ми вирішили їх запитати. Як ви ставитеся до мовного закону? Ще закон не вступив в силу. Ну, але ваше ставлення. Ще раз говорю, він не вступив в силу. От коли він вступить в силу, закон повинен вступити, підписати. Должен голова Верховної Ради, потом подписать президент, должно опубліковано в урядовому кур'єрі. От тоді ми з вами будемо балакати. А сьогодні закону немає. А що балакати? Ваше ставлення до мовного закону. Коли він буде, тоді я і скажу. Його вже опублікували. Я ще вам кажу, він ще не вступив у закону в силу. Добре, а чи готові ви перейти на українську на засіданнях різних, які відбуваються у міській раді? Що ж ви мене питаєте? Я вам ще кажу, вступить в силу, тоді будемо балакати. Ну, а коли вступить в силу? Я не бачу жодних проблем з приводу мовного закону. Я розумію, що розвивати мовну культуру в Україні потрібно. Зі свого власного досвіду скажу таку річ. В 91-му році була такий тренд, да, вивчати українську мову. Після того були опасіння, були інсинуації. Це як-то пройшло повільно. Ми перестали мати необхідність цього, і воно так розсосалось там, де було не потрібно. Тому головне, щоб в суспільстві була певна толерантність щодо цього питання. Якщо людина має бажання вивчати українську мову і намагається нею спілкуватися, от дивіться, в мене зараз реально корява українська мова, але я сподіваюся на те, що суспільство буде до цього доброзичливо ставитися, тому що намагання повинні поощрятися, а не критикуватися і таким чином забивати в куток. Яке ваше ставлення до мовного закону? Дуже негативне. А чому? Тому що цей проєкт, по-перше, треба було ознайомити усе суспільство, а потім його виносити у зал та голосувати. Тобто ви не хочете виконувати, як коли він вступить в силу? Я хочу дійсно розібратись, що за закон був прийнятий, а потім вже давати свою думку. А чи готові ви переходити на українську на засіданнях? Ми частіше чуємо російську, але ну як ви? Взагалі згоден, і я на теперішній час готовлюсь. І якщо буде вже дійсно дуже співуча українська мова в мене, то я буду виступати на українській мові. Чи готові ви перейти на українську на роботі? Я зобов'язаний спілкуватися на роботі українською мовою, державною мовою. У нас документообіг давно проводиться, здійснюється державною мовою. Але здебільшого на засіданнях всі розмовляють російською. Розумієте, якщо людина до мене звертається російською мовою, то я вважаю, що я маю їй відповідати на тій мові, якій їй зручніше спілкуватися, як держслужбовець. Закон, ну, на мой взгляд, он явно нарушает Конституцию Украины. То есть я, в принципе, не понимаю, зачем он нужен в таком виде, в котором как бы его, в принципе, приняли. Нельзя дискриминировать никого по языковому признаку. Знаете, вот эти вот все вещи, которые там прописаны, в частности, штрафов и тюрьмы возможны, это, безусловно, это самое, это нарушение прав граждан Украины. А яка моя думка з приводу мовного закону? Те, що я законослухняний громадянин, то я його буду намагатися повністю йому відповідати, бо не можу ніяк жодним чином зараз на це впливати. Як ви вважаєте, чи готові депутати та посадовці у міській раді переходити на українську? Адже частіше ми чуємо російську на засідання. Ну, слухайте, по-перше, я не буду зараз, ну, не готовий відверто обговорювати якісь нюанси, тому що я досконало не вивчав всі норми цього закону. Але, в принципі, з позиції того, чи повинна людина
вчитися, розвиватися. І ну, коли іноді я бачу, що навіть деякі батьки говорять, що їх там вони не хочуть, щоб їх дитина вивчала більше одної мови, я з цим не погоджуюся. Я прихильник того, щоб людина вивчала якомога більше мов. Чим більше ти знаєш, тим ширше для тебе горизонти. Незважаючи на мовний закон, чи готові ви спілкуватися українською на комісіях як депутат? Ну, як вам сказати, я взагалі навчався в українській школі, не в місті Миколаєві. То мені розмовляти на українській мові – це що розмовляти на російській. Мені важливо те, щоб мій, людина, яка зі мною веде співбесіду, щоб їй було ну, комфортно розмовляти зі мною на тій мові, якій буде забажано. Тому мені геть однаково. Але до депутатів Верховної Ради, читайте Конституцію, хлопці. Будь ласка, якщо приймаєте закони, то не порушайте головного закону, тому що вони вибиралися теж по закону нашої країни, одному, який діє над всіма. Це Конституція України. 10 статтю сьогодні ніхто не відмінив. За те, що у нас державним язиком повинен бути український язик, ні всякого сумніву. Якщо говорити про остальних аспектів життя, я вважаю так, ну, що стосується учоби і так далі, ну, зрозуміло, що діти, ну, от я говорю на російському язикі, ну, я чоловік, який родився і вирос в Киргизії, і мені це дозволительно. Але що стосується, наприклад, студентів, я вважаю, що з точки зору їх перспективності в дальнейшем, ну, я имею в виду трудовую деятельность и так далее, они, конечно, должны знать украинский язык. Я понимаю, что имплементация должна быть мягкой, не в виде какого-то взрыва, а начинать надо, ну, как и предполагалось, с детей, школа, юношество, и тогда мы пойдем дальше в этом вопросе. Никаких проблем в цьому законі я не бачу. Люди можуть спілкуватися як українською мовою, так розмовляють і на російському язикі. Поэтому ніяких проблем. Ми вчили в школі російський і український язик. Я не вижу ніяких в этом проблем. І я думаю, якщо ми українці, якщо у кожного в паспорті написано українське громадянство, то ми обязаны знати український язик. А розмовляють на якому язикі, на якому удобно, на такому пусть люди розмовляють. У міській раді на засіданнях ми частіше чуємо російську мову. Чи готові ви переходити на українську саме у робочому спілкуванні? Ми, як посадові особи, всі свої виступи та доклади на українській мові не відчуваємо ніяких труднощів і можемо постійно розмовляти на українській мові, що і робимо постійно.